Це пляж Циганка на вулиці Білецькій у Тернополі. Він один із чотирьох сертифікованих в області. Тернополянин Володимир Красовецький каже, відпочиває тут з дитинства. Чоловік розповів, на пляжі Циганка йому не вистачає безпечного заходу до води. В Тернополі працюють більше 9 мощних будівельних компаній. Я би запропонувати одній з них зробити, не одній, всім запропонувати, навіть конкурс можна зробити, хто краще зробить сходи до води. Нічого складного нема, можна зробити дерев'яні сходи з дерев'яними поручнями і оббити так само, як в моржатнику били тканиною, щоб було не слизько. Можна поставити сходовий марш. На пляжі Циганка за дотриманням правил відпочинку стежить матрос-рятувальник Роман Сімонов. Дивлюся, щоб люди поводилися на воді безпечно, не купалися у стані алкогольного сп'яніння, за буйки не запливали. Якщо схопила судорога чи хтось тоне, у нас є поплавок. Рятувальний круг. Видаємо жилет для катання на катамаранах дітям або дорослим, які не вміють плавати. Є гучномовець, якщо треба звернутися до того, хто занадто далеко заплив. У сертифікованій зоні відпочинку або на пляжі має бути безпечна для купання вода. Розповідає завідувач парку Шевченка Михайло Лібер. За його словами, якість води має підтвердити лабораторне дослідження. Беремо аналізи води раз в місяць, що поганий, то ми просто не рекомендуємо людям купатися. Тут, що ми за результатами експертизи лабораторії, ми дозволяємо чи ні. Там от на цьому води душові, там є право поведінки на воді. Наприкінці травня рятувальники очистили дно ставу біля пляжу Циганка та дальнього пляжу, розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, вони витягнули з води предмети, через які люди могли б травмуватися. Вони під час тих занурень фактично промацували кожен метр дна, виявляли різноманітні предмети, шкло, пластик, металеві різні предмети. Потім вимірювали глибини і встановлювали буйки на безпечній відстані. Тож вони встановили буйки на такій відстані, де є глибина 1,50 м, 1,75 м. Після тих буйків вже глибина більша, відповідно, там плавати небезпечно. Леся Прудоус, Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.